Закриті ворота, зачинені прилавки, відсутні потенційні покупці. Так нині виглядає ринок райдужний у місті Енергодар Запорізької області. Рішення про припинення його роботи ухвалили на засіданні міського оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Відповідний протокол опублікований на сайті Енергодарської міської ради. У місті є ще один ринок – Меркурій-5. На період карантину його не закрили, а лише ухвалили рішення про посилення на ньому профілактичних заходів. За словами начальниці управління економіки Енергодарської міськради Олени Вчатової, Меркурій-5 – це торгівельний центр, який виконує функції ринку. Таке трактування наявне і у протоколі. Забороняється торгівля всіма видами товарів, крім продуктів, товари першої необхідності, які дозволені сьогодні магазинам працювати. Крім того, обов'язковий пропускний режим через один вхід-вихід на територію торгівельного центру «Меркурій-5», значить, з обов'язковою проведенням термометрії кожному входящому, як продавцю, так і покупцю. Забороняється вхід без засобів індивідуального захисту, мається на увазі маски, та дотримання норм перебування одна особа на 20 квадратних метрів. Також, за словами Олени Овчатової, раніше було прийнято рішення щодо роботи торгівельного центру. Кожні 2 години його працівники дезінфікують торгові приміщення та прилавки, контролюють процес представники лабораторного центру. Щоденно здійснюють нагляд за роботою підприємства працівники управління економіки міської ради та поліцейські, каже Олена Овчатова. Також чиновниця пояснила, рішення не закривати «Меркурій-5» прийняли, аби запобігти повторенні ситуації з дефіцитом продуктів харчування, що склалася в березні. Коли ще в березні був оголошений карантин, і тоді були закриті ринки, то торгівельні мережі, які є в місті, вони у нас не справились з постачанням продуктів харчування. Деякі групи товарів, такі як картопля, цукор, гречка, декілька днів були майже в дефіциті в місті. Тому було прийнято на штабі ось таке рішення, що дозволити роботу ринку тільки з продуктами харчування, без інших видів продуктів. І відповідно до закону на органи місцевого самоврядування покладається обов'язок забезпечення жителів міста продуктами харчування. На підставі постанови Кабміну номер 211 про запобігання поширенню на території України COVID-19 органи міської влади закривали ринки. Зокрема, в Енергодарі 17 березня припинили роботу міські ринки «Райдужний» та «Меркурій». Далі на якийсь час ринки дозволяють працювати. Міська рада так само робить публікацію. Дивіться, тепер ринки працюють за певних умов. Після цього головний лікар знов-таки зачиняє ринки через те, що там були порушення. І міська рада знову приймає рішення. І тут вже рішення починає відрізнятися, тому що один ринок справді зачиняється, а «Меркурій» вже починає називатися торговим центром. Тоді я подивився, що ж з приватним акціонерним товариством «Меркурій», тому що думаю, можливо, вони змінили організаційно-правову форму чи види діяльності. Були, наприклад, одні там торгівля, а стало там інше торговий центр. За словами адвоката Дмитра Яценка, організаційно-правова форма ринку «Райдужний» та «Меркурій-5» однакові. Кореспонденти Суспільного уточнили, чому з 2 однакових за організаційно-правовою формою підприємств закрили лише одне. Я тут вам ніякого коментаря не дам по цьому поводу. Рішення штабу було таке. А чим аргументували? Ніхто нічим не аргументував, просто рішення. Нагадаємо, 13 квітня у Запоріжжі відбулось позачергове засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Запорізької області разом зі штабом по боротьбі з коронавірусом. На ньому ухвалили рішення визнати межу міста Енергодар 4-ю карантинною зоною. Крім того, на засіданні ухвалили рішення впровадити у місті більш жорсткі заходи щодо обмеження пересування місцевих громадян, а також виїзду чи в'їзду у місто. Окрім Енергодара, до переліку карантинних зон також входять Запоріжжя, Мелітополь та Бердянськ. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.